Пане Валентин, знаєте, хочеться закінчити цю тему на чомусь доброму. Я знаю, що ви дуже багато реакцій давали на спічі кожного з наших гостей. Як тригерує вас ця тема? Ну, в мене був досвід спілкування з людьми, які спілкувалися з кадировцями. Ну, це важко назвати спілкуванням, по суті, їх катували. І ці люди, ну, там, з різних територій та... розповідали, що вони були раніше проросійсько налаштованими, що вони там дехто з них там довіряв словам Путіна раніше. Але після того, коли прийшли кадировці, які зробили з ними ці злочини, вони сказали: знаєте, я помилявся. І я там прийшов весь шлях, там в Крим відправили, в Росію, звідти якимось чином вдалося людині втекти там в Білорусь, виїхати в Європу. Він повернувся до Львова і сказав: я зараз готуюся, іду в армію і буду їх вбивати. Тому, звісно, що важко шукати якісь хороші моменти в таких жахливих речах, але безумовно, що відбулись якісь зрушення ментальності людей. І я впевнений, що ці люди, які постраждали і вижили, нанесуть значно більших страждань людям, які прийшли їх, ну, тобто українців, знищувати.